Доброго здоров'я усім! Бажає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». В прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про, власне, найцінніше, що є у кожного з нас, про наше здоров'я та те, яким чином держава, органи місцевого самоврядування та й кожен з нас може допомогти собі, аби в разі, якщо довелося піти до лікаря і приходиться приймати ліки постійно, як можна здешевити власне оті медичні препарати і що може запропонувати на сьогоднішній день нашим громадянам держава. Про це все говоримо у студії згодом та спочатку прологом перший сюжет. Аркадій Федорович – гіпертонік. До аптеки ходить щомісяця після того, коли отримає пенсію. Дето до 200 гривень обходиться того, щоб підтримувати нормальний тиск. Вже з 1 квітня пенсіонер міг би отримувати свої ліки безкоштовно. Але того препарату, який його рятує, немає у списку доступних. Саме їх пацієнти можуть отримати або зовсім без грошей, або заплатити лише частину вартості. Так само, як зараз є субсидії щодо енергетики, так само це є програма, щоб громадяни України не журилися фінансово, що вони не зможуть брати свої ліки, так само, як вони не журяться, що вони не могли огрівати свою квартиру або свою хату. Реімбурсація – саме так називають процес здешевлення ліків для хворих, який зараз намагаються запровадити в Україні. Механізм простий. Хворий, гіпертонік, астматик чи діабетик йде до лікаря, той виписує рецепт і обов'язково ставить червоний штамп із напису «Підлягає відшкодуванню». Провізор, який відпускатиме ліки, повинен запропонувати спочатку найдоступніший препарат, тобто який буде відпускатися безоплатно. Якщо пацієнт має змогу доплатити, пацієнт має цей вибір і він справді може зробити невелику доплату, якщо його це влаштовує, і взяти більш дороговартісний препарат. Отримавши ліки, пацієнт вже ні про що не турбується, бо замість нього гроші аптеці заплатить місцевий бюджет. Але перед цим кожна аптека має спочатку підписати договір з медичними закладами, які видаватимуть рецепти на безкоштовні ліки. По-перше, цей медичний заклад буде безпосередньо знати, куди направляти своїх пацієнтів. По-друге, цей медичний заклад, він відповідно теж має фінансування, якісь кошти. Він повинен знати, наскільки, на яку суму в місяць, наприклад, в квартал, він повинен виписати, може виписати, дозволити собі. Ну, якісь відшкодування відповідно повинні тоді виплачуватися за ці рецепти, тому що вони ж, ми ж їх закупати повинні, ж оборот грошей все одно повинен йти. Міська комунальна аптека «Віола» лише напередодні увечері почала видавати перші доступні ліки. Але якщо рецепт хворому видали у міській чи обласній лікарні, медикамент без грошей тут він не отримає. Бо працює аптека «Віола» поки що лише з центрами первинної медико-санітарної допомоги. Рецепти по програмі мають право виписувати лікарі ПМСД. Можливо, цей механізм запрацює так само і на території, скажімо, обласної лікарні, щоб і люди з районів могли би за місцем до нас звертатися. Мережа «Віола» має 6 аптек у Хмельницькому, у кожній зараз уже приймають рецепти і готові видавати доступні ліки хворим. У решті аптек, які нібито попередньо погодилися брати участь у програмі реімбурсації, а це мережа «Джерела здоров'я», «Доброго дня», «Мега-аптека», або лише готуються підписувати договори з лікарнями, або взагалі про безкоштовні ліки для хворих нічого не чули. Отже, більш детальніше про доступні ліки сьогодні говоримо із фахівцями, як цей механізм працюватиме в нашій області, що необхідно знати пацієнтам, куди звертатися, до кого йти і яким чином визначатися, які ліки, власне, купувати чи то за півціни, чи то за повну вартість, а чи отримати безплатно. Отже, знайомтеся. Сьогодні до нас завітали Аліна Миколаївна Костенко, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги населенню, головний терапевт Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, та Наталія Васильівна Федів, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам нагадую, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефони зміни 61 90 60.
Якщо у вас є запитання із зазначеної теми або ж міркування, будь ласка, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А моє перше запитання, шановні гості, до вас. Яким чином і коли фактично вже можна сказати, що в нас запрацювала ця програма? Чи поки що ми говоримо лише про перші кроки впровадження програми «Доступні ліки»? Ну, дозвольте, я відповім. Можна сказати, що уже починаючи з понеділка, вівторка цього тижня, у нас в області програма запрацювала. В цілому по області на сьогодні вже укладено договори із 106 аптеками, юридичними особами, які представлені 160 аптечних пунктів сьогодні по області почали працювати по відпуску таких рецептів. Абсолютно по всім адміністративно-територіальним одиницям наявні такі аптеки, жодна територія, не можна сказати, що не спрацювала, всі уклали договори, почали працювати. Лікарняна мережа, амбулаторна ланка почала виписку рецептів, як уже в сюжеті було зазначено по місту Хмельницькому, так і по іншим територіям, аптеки почали відпуск. Тобто ми вже говоримо, що це буквально день-два, коли ми реально почали працювати в програмі. Власне, для того, аби отримати той рецепт, яка має бути, який шлях має пройти пацієнт, аби все-таки скористатися і мати можливість отримати оті доступні ліки? Ну, в першу чергу, пацієнт має звернутися до свого сімейного лікаря, лікаря загальної практики сімейної медицини чи до дійничого терапевта, який є на сьогодні в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Там пацієнт отримає рецепт, і з тим рецептом він йде в аптеку. Аптеку, яка заключила договір з тим самим центром ПМСД, головним розпорядником коштів. В аптеці у кожного лікаря на прийомі є реєстр лікарських засобів, які підлягають реімбурсації. Ми маємо 21 міжнародно патентовану назву, і до міжнародної непатентованої назви є 157 торгових назв різних груп препаратів, які використовуються у лікуванні серцево-судинної системи, бронхіальної астми, цукрового діабету другого типу. Лікар відповідно виписує рецепт, і з цим рецептом пацієнт звертається в аптеку. Тобто лікар пише просто латиною оту непатентовану назву. Непатентовану міжнародну назву. Але в кабінеті кожного лікаря є всі торгові назви, які підлягають реімбурсації. І тоді вже з міжнародної непатентованої назви звертається в аптеці, а там вже провізор дивиться, що в нього є в наявності. Ми запрацювали, рецепти доходять до аптек. Єдиний зараз такий є короткочасний недолік, немає повного асортименту в аптечних закладах через те, що активно запрацював цей пілотний проєкт, і аптечні заклади не встигли поповнити свої запаси. Ми згодом ще поговоримо про це. Насамперед, телефонні дзвінки 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Доброго здоров'я. Добрий вечір. Я хочу задати таке питання. Я на обліці трійки поліклініців ракову. Діабет другого типу. Зробили таким чином, що від ендокринолога забрали рецепт і віддали участковому лікарю. В результаті до участкового лікаря прийшли діабетчики, сердечники, гіпертоніки. І черга 50-100 чоловік. Це тільки для того, щоб отримати рецепт. І от я отримав цей рецепт, і по сьогоднішній день, от ви кажете, з понеділка не можу отримати таблетки. Немає, закажемо, прийдіть пізніше. Скажіть, будь ласка, хто це таке придумав, щоб всі хворі йшли до одного часткового лікаря, а не до кардіолога, ендокринолога? Зрозуміло ваше запитання. Дякую за запитання. Лікарі, кардіологи, ендокринологи, це лікарі вторинної ланки, являються лікарями-консультантами. За їхніми консультативними висновками, дільничим або сімейним лікарем виписуються ті чи інші лікарські засоби. Термін дії рецепту 30 календарних днів. Якщо немає сьогодні, завтра вони обов'язково появляться в аптечній мережі. Тобто таким чином виписаний на рівні Кабінету міністрів, на рівні Міністерства охорони здоров'я механізм. Тобто його змінити на місцевому рівні чи в тій чи іншій конкретній лікарні чи то поліклініці неможливо. Ну, по-перше, потрібно
чітко розуміти, що ми говоримо про амбулаторний прийом. В сюжеті звучала обласна лікарня, міська лікарня. Це стаціонарні заклади, які не мають відношення до виписки рецептів амбулаторним хворим. Тому ми говоримо виключно про амбулаторний прийом. Він представлений, якщо ми говоримо про дзвінок. Первинну ланку, яка представлена якраз сімейними лікарями, лікарями-терапевтами. І вторинна поліклінічна допомога – це вузькі спеціалісти, про які в дзвінку було сказано. Тут іще є один нюанс, який заключається в тому, що договори укладають центри ПМСД і кошти передбачені саме в центрах ПМСД. І розраховуватися з аптечними закладами будуть вони. Тому чисто з фінансової дисципліни виписка рецепту поліклінікою, який є іншим юридичним лицем, особою, воно трошечки не вкладається в цю схему фінансової дисципліни. Саме тому на сьогоднішній день поки що ми саме таким методом працюємо. І, звичайно, перші дні, вони, звичайно, саме напружені, самі активні, тому що люди очікували, вони почали звертатися, і тому і такий трохи є ситуація. Дякую за відповідь. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Я вибачаюсь, ви, мабуть, мене неправильно зрозуміли, або я неправильно сказав. Мене хвилює таке питання. От ендокринолог, я стою на обліку вже 12 років. Мене від нього відправили до дільничого лікаря. Чому це так і робиться? Чому ендокринолог не приймає своїх, кардіолог своїх? Зрозуміло, шановний глядачу, слухайте уважніше відповіді, власне, вам вже здали. Ендокринолог – це вже лікар вторинної ланки, на жаль, безпосередньо. Ще раз, будь ласка, якщо можна, Наталя Васильовна? Я хочу ще раз сказати, можливо… Я 11 років, так. А дільничий він мене не знає. Так. Зрозуміло питання. Ще раз хочу наголосити, що ви привикли до звичного, ви йдете в поліклініку і вважаєте, що це є один заклад. На сьогодні в місті Хмельницькому створено два центри первинної медико-санітарної допомоги, яких відійшла дільнична первинна служба з сімейними лікарями. Вузькі спеціалісти, ендокринологи, кардіологи, пульмонологи і решта вузьких спеціалістів, вони працюють в поліклініці, а не в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Для людини, яка прийшла на прийом, для неї, можливо, це і не зрозуміло. Вони зачастую залишилися в тих же кабінетах, в тих же приміщеннях, і вони не до кінця зрозуміли, що працюють вони в двох різних закладах. Тому саме і відбувається отакий розподіл. Я перепрошую, хочу додати, ніхто вас не забирає від вашого лікаря-ендокринолога. Так. Ви можете надалі перебувати під диспансерним наглядом, звертатися тоді, коли вам потрібно. Але на сьогодні лікарі вторинної ланки є з лікарями-консультантами. І за вашими за їхніми консультативними заключеннями дільничі лікарі або сімейні лікарі просто виписують вам тільки рецепти. А назначення залишається за лікарем вторинної ланки. В вашому випадку лікаря-ендокринолога. Тобто цей механізм прописаний на рівні Міністерства охорони здоров'я і ніяким чином на рівні департаменту, на рівні області чи міста змінити цей механізм неможливо. Ну то так зовсім не можна також говорити. Чому? Тому що поговоримо про те, що це за гроші. Це субвенція державного бюджету місцевим бюджетам. Для Хмельницької області вона складає 16 мільйонів 605 тисяч 400. Вона розподілена між адміністративними територіями, кожна територія отримала свої суми. Тобто вона, якщо ми говоримо, до прикладу, по місту Хмельницькому, значить, в міський бюджет передана сума з цієї субвенції в залежності від кількості населення міста Хмельницького. Значить, ось ця сума передана в бюджет. Далі місто Хмельницький, виконком, вони визначають головного розпорядника. Головним розпорядником визначено міське управління охорони здоров'я, як головний розпорядник коштів. А далі вони ці кошти в кошторис заклали, в кошторис центрів ПМСД. Звичайно, є моменти, можна частину коштів поліклінікам передати, частину коштів центрам ПМСД, але це процес, який потрібно відпрацьовувати в ході реалізації. Тобто поки що на першому щаблі Чому? Саме центри первинної допомоги мають найбільшу кількість лікарів амбулаторного прийому. Саме вони
мають можливість виписати і, скажімо, працювати з населенням, з захворівшими, з хворими, верніше, саме більше, ніж поліклініка, де вузькі спеціалісти. Тому поки що такий шлях. Можливі зміни. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго. Доброго здоров'я. Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Ну, якщо там вже послідовно йде. Повторне запитання. Ну, от що означає такий сімейний лікар? Я би так хотів більш детально знати. Наприклад, от це адміністративний терапевт, є там травматолог цей. Ну, якщо з вами зламав руку і повинен до кого звертатися? Бо сімейний лікар, який займається, наприклад, травматологом чи, будемо казати, терапевтом, так, от, будемо так казати. Ну, я так зрозуміла, як бути, будь ласка, шановні гості, як змінився механізм? Чи справді обов'язково йти до сімейного лікаря, якщо не доведе Господь от така травма? Ну, якщо травма, люди з травмою звертаються на травматологічний пункт. Є гострий стан, травматологічний пункт надає допомогу, і тоді він звертається вже до травматолога за місцем проживання. А якщо це хвороби внутрішніх органів, перше звернення, звичайно, йде до лікаря-терапевта або лікаря загальної практики сімейної медицини. Аліна Миколаївна, чи не спостерігаємо ми зараз от такий, скажімо, переламний момент, адже наші, ми всі, ніде правди, ну, нема чого грішити, ми всі звикли ходити до свого кардіолога, до свого ендокринолога, до свого ревматолога, дуже часто минуючи кабінет терапевта. А зараз виходить так, що от ніяк інакше, лише так. Ну, сімейний лікар – це лікар, який повинен спостерігати пацієнта від народження впродовж життя. Це, здається, дуже добре, коли є один лікар, який знає вас від народження, знає, як розвивається ваша хвороба, який перебіг хвороби, яка ваша сім'я, яка ваша спадковість, яка ваша бабуся, яка ваша мати. І тоді це все можна легше систематизувати в плані діагностики, в плані диспансерного спостереження. В нас сьогодні вільний вибір лікаря лікувального закладу. Можуть звертатися пацієнти будь-куди і куди завгодно. Але все ж таки сьогодні надається перевага одному сімейному лікарю, який несе все ж таки відповідальність за стан здоров'я того чи іншого пацієнта, який проживає, ну, поки нас зберігається територіальний принцип надання допомоги. Повертаючись до програми «Доступні ліки», прошу, будь ласка, коментар виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я і далі продовжимо розмову. Ми допомагаємо тим пацієнтам, які мають специфічні захворювання, які можна лікувати на амбулаторному рівні, щоб вони могли отримувати ліки безкоштовно або за дуже маленьку співоплату. Три захворювання – це серцево-судинні. 65% наших громадян, на жаль, помирають від серцево-судинних захворювань. І як вони би мали доступність до ліків якісних, щоб вони могли постійно лікуватися, замість того, щоб лише лікуватися, коли фінансово їм дозволяє, то ми зможемо зменшити не лише смертність від тих хворів, а також і ускладнень, щоб підвищити якість життя. Цукровий діабет другого типу – це семе. Третє – це бронхіальна астма. Це переважно молоді люди, які або ходять до школи, до університету, або працюють. І ми би хотіли, щоб вони не хворіли, не були хронічно хворі і не пропускали або навчання, або свою роботу, бо вони не мають доступність до ліків. Як це можна зробити? Як відбувається? Ви йдете до свого лікаря, маєте захворювання серцево-судинне, вам потрібно, щоб мати якісь ліки. Лікар виписує рецепт, але не пише торговельну назву, а пише міжнародну непатентовану назву. Ви берете цей рецепт, йдете до аптеки, яка має цю наліпку. Ця аптека тоді видає вам безкоштовно ті ліки, які є найнижчої ціни генерика, або з маленькою співоплатою ті ліки, які входять в програму. Як ми вирішили, які ліки заходять в програму? Ми маємо ті
номенклатуру тих ліків, які під міжнародною непатентованою назвою, які заходять в програму. А ми збираємо заявки від виробників. Вони добровільно дають заявки, за яку ціну вони можуть нам надавати ті ліки на нашу програму. До сьогоднішнього дня ми маємо більше 70 вже заявок від виробників, що вони хочуть брати участь. Пацієнт не мусить оплачувати нічого, як має генерик найдешевший, або доплатити лише різницю в цінах. А аптеки напряму отримують тоді оплату за ті ліки. Від кого? Вони отримують вже на рівні районів і на рівні міст. Ми спустили це на найнижчий рівень, бо є, ну, ми розуміємо, як була програма, коли було відшкоджування коштів на гіпертонію. В той час була проблема, що кошти залишалися на вищому рівні, воно не спускалося вниз, і дуже багато аптек не отримували вчасно кошти, вони не хотіли брати участь. То ми змінили декотрі речі. Ви шукаєте цю аптеку, яка має наклейку «Доступні ліки», і там можете отримувати ліки безкоштовно найнижчої ціни генерик, або ті, які падають у цей проміжок цін, які беруть участь у програмі доступних ліків. На сьогоднішній день ви зазначили 160 аптечних пунктів включилися в програму «Доступні ліки». Але це всього-навсього, ну, десь на колишні наші райони, ну, 8 аптек на один район, не так і багато. Яким чином можна включитися, хто відповідає за те? В тому чи іншому районі з'явиться така ще одна, друга, третя, п'ята, десята аптека, чи їх там не з'явиться зовсім, або ж і зникнуть ті, які були? Це самостійно, на рівні, скажімо, яким чином буде діяти ця програма далі? Як ви бачите? Відповідно, аптечний заклад, звичайно, мережа аптечних закладів значно більша, ніж на сьогоднішній день працює. Але будь-яка аптека, яка має бажання прийняти участь в цій програмі, виявляє своє бажання тим, що звертається до керівника лікувально-профілактичного закладу центру ПМСД, на території якого розміщені його аптечні пункти, з тим, що вони готові укласти договір про співпрацю. Жодній аптеці не відмовляється. Єдина умова – звичайно, це ліцензійні умови, які є в аптечних закладів. І наша дуже головне прохання і вимога – це наявність асортименту цих медикаментів, як ми говорили по реєстру 157 торгівельних назв, для того, щоб не було таких випадків, коли пацієнт приходить і, на жаль, йому не можуть запропонувати за відсутності цього препарату. Але на сьогодні всі бажаючі аптечні заклади можуть прийняти і приймають участь. Звичайно, в нас іде ще процес укладення договорів. В нас щоденно ця кількість збільшується. Якщо вчора на кінець робочого дня по інформації у нас було тільки 60 аптек, то сьогодні до кінця робочого дня це вже було 106 аптек, як юридичних осіб. Тобто ця робота продовжується і список буде розширюватись. Список аптечних закладів ми розміщуємо і поновлюємо щоденно на сайті Департаменту охорони здоров'я. Тобто можна зайти, подивитися, побачити і назву аптечного закладу, і його адресу, і до якої території, з якої території вони уклали договір. Ця вся інформація є на сайті і постійно щоденно оновлюється. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, центр надання первинної медико-санітарної допомоги знаходиться в одній точці чи то міста, чи то району, а аптека знаходиться в іншій, скажімо, на іншій території, як тут бути? Ну, якщо це місто Хмельницьке, якщо це місто, то тут нема питання, тому що людина, ми ж говоримо, рецепт діє 30 днів. Людина може, якщо аптека навіть не знаходиться на території обслуговування, це не є показом для того, щоб з нею не працювати. Друге питання, якщо, наприклад, аптека знаходиться в місті Хмельницькому, а рецепт виписаний в Ярмолинцях, то, звичайно, не буде пацієнт з Ярмолинець отоварювати чи отримувати ці ліки в місті Хмельницькому, і його не зможуть
обслуговувати, тому що зрозуміло, що договір не може бути підписаний з такими аптеками. Тобто, якщо, наприклад, я знаходжуся там в районі колишньої 4-ї поліклініки, а препарат знайшла в аптеці, яка знаходиться там в мікрорайоні Ракове, чи зможу я купити там свої ліки, чи ні? Тому що може бути в тій, на тій території немає в тій мережі, наприклад, того чи іншого комерційного. Ми хочемо сказати, наприклад, от сьогодні прозвучала аптека Віола, як 9 аптечних пунктів, які розміщені по території міста Хмельницького. Тобто вони будуть обслуговувати всі аптечні пункти цієї аптеки, рецепти виписані цим центром ПМСД. Так само міська аптека, аптека номер 1. Так само вона розгалужену має мережу. Так само вона буде обслуговувати, тобто якщо ми говоримо цю пропорцію 60 договорів, вибачаю, 106 договорів і 160 аптечних пунктів, тобто ми розуміємо, що це є розгалужена мережа, яка, звичайно, буде обслуговувати пацієнтів там, де вони звернуться. Як буде реалізовуватись програма «Доступні ліки» в об'єднаних територіальних громадах, особливо, якщо ми говоримо про віддалені села? Ну, до прикладу, Донецька міська об'єднана тергромада одна з найбільших в нашій області і загалом в Україні. Центрів надання первинної медико-санітарної допомоги, їх немає в кожному селі. Є амбулаторії. Так, але є. Яким чином діятиме програма там? Програма там діятиме наступним чином. Якщо ми говоримо про сільську мережу охорони здоров'я, то в першу чергу це сільські лікарські амбулаторії і амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Саме в них лікар веде прийом і лікар виписує рецепт. Як правило, при кожній лікарській амбулаторії є або аптечний пункт, або є ліки, які під реалізацію аптеки надають фельдшерам. Ми це питання обговорювали в п'ятницю, у нас була розширена нарада, ми запросили всі аптечні заклади області на це, ми спілкувалися в такому робочому плані, і це питання якраз також ми піднімали, тому що ми зацікавлені саме в тому, щоб не було так, що людина виписала рецепт безкоштовно чи з доплатою, і вона за якісь ті самі гроші повинна поїхати в районний центр, потратити ці гроші і купити ті ліки, то навіщо тоді ця програма? Саме це завдання ми якраз і ставимо, і піднімаємо. І є розуміння якраз і аптек, і аптечні заклади говорять про те, що це питання вирішується і буде вирішуватись на місцях обов'язково. Скажіть, будь ласка, якщо сума 16 мільйонів здається ніби така велика, але потреба в наших хворих теж немаленька в отриманні ліків. І чи нема побоювання, що ці гроші дуже швидко закінчаться? Ні, це досить велика сума. Ми маємо досвід роботи з пілотним проєктом по гіпертонічній хворобі. На той момент нас було 9 мільйонів, на сьогодні ми маємо 16 мільйонів. Це достатня сума коштів, хай пацієнти не переживають, хай не роблять ажіотаж. Всім цього вистачить. Ну, за інформацією так. Міністерства охорони здоров'я, нас регулярно проводяться селектори з цієї теми, ми спілкуємося. Також наступним чином буде вирішувати. Звичайно, буде моніторуватися щомісячно і щодвотижнево, наскільки використовуються кошти, наскільки області включилися. І можливо, навіть буде видно, яка область справляється, яка ні. І на рівні Кабінету міністрів, так сказало міністерство, що якщо будуть якісь області не справлятись, не використовувати кошти, а інші області активно будуть робити, можливе навіть перерозподіл між областями цих коштів. Дякую за відповідь. У нас є телефонний дзвінок 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Другого типу. Один препарат зранку, другий ввечері. Як оплачується? Будь ласка, повторіть ще раз запитання, ми вас погано почули. Цукровий діабет другого типу. Зранку один препарат, ввечері інший. Як оплачується? Я так розумію, що людина приймає два різних препарати. Чи вона має право на доступні ліки на обидва
на обидві, так скажімо, комерційні назви, так? Я скоріше. Якщо цих обидві назви входять в цей перелік, в цю 21 міжнародну патентовану, а звичайно, так. Тобто найдешевший людина зможе взяти безплатно, якщо інший препарат не вписується в ту безплатну, так? Хочу тут один коментар зробити саме по цукровому діабету другого типу і, можливо, частково і стосується бронхіальної астми. На сьогодні хворі з цими захворюваннями підлягають пільговому безкоштовному забезпеченню лікарськими засобами саме по постанові 1303, так, є така постанова, саме пільгове забезпечення такої категорії хворих. І вони отримують ці ліки, але за іншою програмою, скажімо. Її ніхто не відміняє. Тобто, якщо хворий отримує ліки, які не попали до цього переліку, він має право по старій системі отримувати їх і бути забезпеченим. Ті хворі, які лікуються саме тими препаратами, які ввійшли в перелік, вони можуть перейти на цю програму. Тобто ніхто не говорить про те, що хворому буде погіршене забезпечення медичними препаратами. Ні. Тобто якщо вони мали ту пільгу, вона за нею залишається. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо, кажіть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо, говоріть. Значить, я інвалід другої групи, в мене гіпертонія. Значить, пішов я в медпункт, значить, больницю. По тих списках, які у вас є в тих списках, мені ні одного нема, оце, що мені лікар назначив, як мені бути? Ні одного препарата немає, мене там ні фекар, ні франзин, бетакор, ні мостор, трезуктан. Ні одного немає в тих списках, які безплатно. Оскільки мені замінили той магнікор, який там замінник є, він мені зовсім нічого не дає. Дякую за запитання. Якщо ви хочете попасти в програму доступні ліки, вам лікуючий лікар має підібрати лікування відповідно до цього переліку, який затверджений Міністерством охорони здоров'я. Там є всі групи препаратів, які використовуються для лікування гіпертонічної хвороби. Єдине, можливо, немає тих торгівельних назв, які приймає даний пацієнт. Я говорила на початку нашої передачі, що відсутність лікарських засобів в аптечній мережі – це тимчасове явище. І ми сподіваємось на те, що до кінця тижня аптечні заклади поповнять свої запаси, і ви зможете отримати все те, що вам потрібно, але відповідно до цього переліку. Треба, щоб лікуючий лікар змінив призначення, замінив на ті лікарські засоби, які передбачені цим реєстром лікарських засобів. Аліна Миколаївна, ми можемо і сподіватися, що більша кількість виробників ліків теж включиться в цю програму, і в нас буде не 157 комерційних назв з 21 непатентованої, можливо, їх буде і більше, так? Можливо, але сьогодні в арсеналі в нас є те, що скажіть, ми маємо. Скажіть, будь ласка, якщо людина приходить до терапевта, до сімейного лікаря чи до педіатра, чи може її спрямувати фахівець або отримати в медичному закладі, можна інформацію, які аптеки беруть участь у програмі «Доступні ліки». Адже важливо не просто отримати той рецепт, а ще й розуміти, куди можна з ним піти. Однозначно. Звичайно, в кожному лікувальному закладі, навіть ми говоримо про те, що кожен лікар поряд з цим реєстром торгівельних назв мав перелік тих аптечних пунктів, куди можна скерувати пацієнта. Ми акцентували увагу на те, щоб цей самий асортимент був насамперед в лікувальних закладах. Тобто це центр ПМЗД, чи це поліклініка, чи це центральна районна лікарня, щоб це була доступна в межах пішохідної доступності. Дякую вам за відповіді. Наш час уже вичерпаний, нас він закінчився. Я думаю, ми ще неодноразово будемо повертатися до цієї теми. Дякую всім, хто думає, аналізує, робить правильні висновки і чує, про що ми говоримо у цій студії. Будьте здорові, побачимось.